будинок вчених, якось хлопці мені запропонували щось розказати, щось розповісти. Ви знаєте, цікаво, що сам того не очікуючи, я практично в цьому році начитав 8 лекцій екскурсій по Києву, по тому Києву, який я люблю, і той, який я трохи знаю, бо я народився в Києві в 54-му році. От, і, значить, не скажу, що моя сім'я була завжди киянами, хоча по моїй дружині, наприклад, ще з дореволюційних часів моя сім'я, значить, мешкала в Києві. Ну, мої родичі, моя мама і тато, вони самі з Полтавщини, і вони вже в Києві оселилися в 30-х роках. Так що можна сказати, я вже киянин там в якомусь, мабуть, третьому поколінні. От. І так вийшло, що дійсно записали ми декілька таких проходів по Києву, по центру на Ютубі. І от бачите, тепер мене заангажували ще на одну лекцію, тут уже вживу. І обираючи тематику нашої з вами зустрічі, я назвав це «Київ інтербелум на світлинах 20-30-х років». Ну, в процесі нашої розмови, я думаю, що ви можете задавати якісь запитання, залюбки відповім зразу, тому що, ну, по-перше, давайте домовимось про регламент, зазвичай. Скільки я можу забрати вашого часу? Мені сказали, що приблизно годину. Приблизно годину. Стерпите годину чи ні? Чи ні? Чи багато? Ну, розумієте, годину, якщо стерпите годину, ну, хто не стерпить, той піде. Це ясно, ми нікого не тримаємо. Так що на годину я розраховую з вами поговорити, поспілкуватись на тему «Київ інтербелум на світлинах 20-30-х років». Як я прийшов до цієї теми? Ти керуй мною, Саша, кажи, що мені треба робити, щоб я тут вперше, між іншим, і я ще... Це що? Сідати. Да. Ну, почекай, я можу і постояти поки, а потім сяду. От. Так що, як я прийшов до цієї теми? Ну, Київ 20-30-х років. Київ 20-30-х років – це тема для мене дуже цікава. Підбираючи на протязі багатьох років для себе, виключно, прошу розуміти, що я не професіональний екскурсовод по Києву, я не професійний, я викладач харчового університету, який 40 років працює, викладає історію і культуру України. А колись ще починав історію КПСС, так сказати, у 70-х роках, встиг ще рік чи два, так сказати, і подвізатися і на цьому поприщі, як то кажуть. Тому, розумієте, підбираючи світлини багато років для себе, формуючи тематику цих світлин, я прийшов до висновку, що є декілька дуже цікавих періодів в історії Києва, коли можна на нього дивитися і коли гарно відкривати для себе місто, якого немає. Або місто, яке вже важко впізнати, або можна впізнати, з приємністю визначаючи, що колись було краще, ніж сьогодні. От так що, ну, перша така тематика – це Київ дореволюційний, Київ старий, Київ 19 століття, Київ на межі 19-20 століття, це дуже багато цікавого, але це якби вже тема достатньо відома і достатньо багато тут є людей, які і публікувалися, і писали багато, і світлин достатньо багато. І тому цю тему я якби відклав на коли-небудь. Дуже цікава тема Київ років Другої світової війни, період німецької окупації. В свого часу цих світлин не було практично. В радянський час мало що викладалося. Не було інтернету, розумієте, не було можливості це все дивитись. Тому Київ воєнний теж дуже цікава тема. Можна робити якусь окрему лекцію, але все-таки ми зупинимо сьогодні на Києві 20-30-х років. Інтербелум між Першою і Другою світовою війною. Чому цікава для мене ця тема і чому я хочу, щоб вона була цікава для вас? Ну, насамперед, тому що це достатньо мало вивчений Київ.
От, так що, бачите, Київ 20-30-х років достатньо мало вивчена тема. Декілька років тому була в Національному університеті Шевченка конференція така науково-краєзнавча, вона називалась «Київські читання». Я там виступав з цією темою фактично. Я написав маленьку статейку і виступав там. І це був якби початок того, що я вирішив за цю тему зачепитися. І потроху-потроху з тих пір, вже навіть останні 2-3-4 роки, я підбираю матеріали по 20-30 рокам. Чому мало світлин? Чому ця тема мало вивчена? Тому що, ну, чому, можу вас спитати, попробуйте відповісти, а чому? Не поспішайте, я ще не знаю, що там, я не бачу, я вам все прокоментую. Так от дивіться, вибачте, я хочу зробити якийсь вступ, щоб стало зрозуміло. Чому Київ 20-30-х років мало вивчена тема? Тому що радянська людина не мала фотоапарата. Радянська людина 20-30-х років в Києві, вона, як правило, не мала фотоапарата. Якщо вона його мала, якщо вона його традиційно могла десь придбати, хтось привіз з-за кордону, ти попробуй знайди, де це проявляти, де купувати ці плівки. Напевне, щось було. Ті, хто працював на кіностудіях, там Довженка, розумієте, у нас була величезна кіностудія, де весь цей процес ішов, і знімали непогане кіно і так далі. Але, звичайно, приватна людина з фотоапаратом часто викликала підозру. Що ти фотографуєш? Чому ти фотографуєш? Я пам'ятаю, як я пару разів сидів в Кутузці в Москві, коли я там просто сфотографував якийсь будинок, який був біля посольства Туреччини, наприклад. А що це ти робиш? А навіщо ти фотографуєш це? Я пояснюю міліціонеру, що це архітектурний об'єкт. Який архітектурний об'єкт? Давай пояснення, давай будемо виясняти, що це за людина. І просидівши годину десь, значить, ти, потім тебе звільняють. І навіть не вибачаються. Тут у Києві, коли я фотографував який-небудь вокзал, мене так само місцевий лінійний відділ КГБ зупиняв і казав, а що це ви робите, а навіщо це ви фотографуєте, а хто ви такий, а чи не шпигун ви, так далі. Радянська людина, та ще в 20-30-х роках, ви розумієте, період, коли сталася революція, коли відбувся цей карколомний прорив, так сказати, від того старого світу до світу нового, це була людина, яка, я думаю, що навіть боялась фотографувати на вулиці. Тому фотографували дуже мало. Іноземних туристів практично в Києві не було. Окремі маленькі якісь екскурсії, які приїздили, ну, їх було дуже мало, дуже мало. І тому світлини Києва 20-30-х років порівняно з світлинами такого самого періоду, приблизно дореволюційного, там 1910-5 роки, це 1 до 10, а може 1 до 20 у такому співвідношенні. Тому дуже мало світлин і дуже мало якісних світлин. І тому кожна нова світлина знайдена в інтернеті, кожна нова світлина знайдена де-будь у Фейсбуці, в якому-небудь альбомі, у кого-небудь з друзів. Приватна фотографія зроблена, сімейна якась, де виглядає якийсь, так сказати, фрагмент Києва цього часу. Це дуже приємні знахідки. І завдяки тому, що Фейсбук стрімко розвивається, і ми набираємо тут і досвіду, то я думаю, що саме завдяки цьому сьогодні вже відомо достатньо багато гарних фотографій, деякі з яких я вам хочу показати. Якщо попробувати проаналізувати, скільки гарних світлин Києва 20-30-х років дійшло до нас, то я б сказав так, гарних, якісних світлин не більше тисячі. Не більше тисячі. Я хочу вам сьогодні показати 300. Не вдасться, не вдасться. Бо якщо я кожну буду фотографію коментувати 20 секунд, то це піде півтори години, а ви мені дали годину. Дещо подивимось, що встигнемо, що встигнемо. Але я підбирав тільки якісні світлини, тільки світлини, які дуже є знакові, які не затаскані по якихось альбомах. От навіть нема досі в Києві жодного гарного альбому видового такого, щоб ти міг подивитися цю тематику 20-30 роки. Такий гарний мистецький альбом на цю тему. Немає. А якщо є альбоми відомих, знаменитих києвознавців, там Кальницького і так далі, там півтора десятки, два десятки гарних фотографій, і все на цьому закінчується. Тому попробуємо помандрувати з вами по Києву 20-30-х років, подивившись на те, що мені вдалося згрупувати у 12 папок, тобто у 12 тем. У 12 тем, кожна з яких має
свою окремішність, якусь свою цікаву історію, і по якій, власне, можна читати окрему лекцію. По кожній з цих папок, які я вам сьогодні попробую продемонструвати, можна читати окрему лекцію, занурюючись в якісь проблеми. Але ми сьогодні будемо не стільки говорити, не стільки входити в теорію, скільки будемо дивитися, бо це, власне, саме цінне. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Між іншим, це 3 дні тому помер при загадкових обставинах відомий концептуаліст Лев Рубінштейн. Може, знаєте про такого? Лев Рубінштейн – це великий друг України. Він колись приїздив у Київ, я спеціально прийшов на книжковий арсенал, щоб підписати у нього книжку. Ми з ним приємно поспілкувалися, я дізнався, що він помер, трагічно помер. І от в останньому своєму інтерв'ю, яке я передивився недавно після його вже смерті, він дуже цікаві слова сказав якраз до нашої лекції, які можуть служити епіграфом до нашої лекції. Його спитали, що таке концептуалізм. Він каже, це коли образ значить більше, ніж слово. Або принаймні слово лише доповнює образ. І тому будемо дивитись на образ Києва 20-30-х років. Будемо дивитись в довільному порядку. Я думаю, що в довільному порядку. От ви мене вже спитали, що це таке, що це за місце. Що це за місце? Дивіться, це місце, яке знаходиться на відстані там 150 метрів від нашої з вами аудиторії. Від нашої з вами аудиторії. Це вид на Софіївську вулицю, яка йде від Золотих Воріт до Софії Київської. Це вулиця, яка і сьогодні називається Софіївська, Золотоворіцька, Золотоворіцька, Золотоворіцька вулиця. Да, Георгіївський собор – це вид з даху Червоного Києва. До революції це приміщення, це великий, гарний, можна сказати, хмарочос. Якщо там 9 поверхів, то це вже хмарочос, побудований в кінці 19 століття, на початку 20 століття. Це хмарочос, який називався Прагою, і де дійсно була чеська гарна дуже діаспора, і де Ярослав Гашек писав свого Швейка, і саме в цій Празі, на даху цієї Праги, був гарний один, можливо, навіть єдиний в Києві відкритий ресторан. І до революції славетний, знаменитий, прекрасний ресторан з гарними столиками і так далі. Після революції цього ресторану, наскільки я розумію, не було. Але з даху його фотограф в 1930 році фотографує навколишню обстановку. Вулиця Золотоворіцька, перед вами справа Георгіївський собор. Георгіївський собор. Ідемо від Золотих Воріт, доходимо до Георгіївського собору. Георгіївський собор. Сама назва його і історія, ну, іде від часів ще Київської Русі, не буду розповідати цю історію, тому що старовинна сама тема, сам собор 18 століття, сам собор 18 століття. Але зруйнований був в 1935 році, коли столиця прийшла в Київ, тут почалось велике руйнування. Все, дуже багато того, що було в Києві до революції, те, що так чи інакше існувало, коли Київ ще не був столицею в 20-х, на початку 30-х років, от коли в 1934 році столиця переїжджає у Київ, тут починається тотальне нищення, розчистка площ під нові, так сказати, під нові будівлі, під нові установи, і починається руйнування. Так що Георгіївський собор ми бачимо на цій фотографії. На його місці побудований сьогодні будинок, тоді був побудований будинок, за проєктом архітектора Каракіса, будинок командного складу Червоної армії. Червоної армії. Подивимось далі, так сказати, що тут так, що тут, як там, а, отак, наступне. От він, Георгіївський собор, його видно краще, видно краще. Ну, в ньому був похований знаменитий господар Молдавії, Валахії, Іпсіланті, був прекрасний надгробок, здається, Манізера, і не, ой, бачите, не Манізера, а цього ж згадаю пізніше скульптора-класика. Зараз перенесений цей надгробок до Печерської лаври. Так що собор знищили. На його місці збудували оцей от дуже невиразний, як на мене, будинок великий, який практично закрив вид на Софію, закрив, затулив, так сказати, цю вулицю. От з того ж самого будинку, з даху Червоного Києва, колишньої Праги, ми дивимось на
яка нині Володимирська, а яка тоді називалася Короленка. Короленка. Гарний письменник Короленко. Але Володимирську перейменувати на ім'я Короленка. І чого б це, і чого б це. Але Володимир, бачите, Хреститель, після 17-го, точніше, після 20-го року, навіть Володимир Хреститель вже, так сказати, був не до вподоби. Тому ця вулиця на довгі роки, з 22-го року і до окупації Києва німцями, вона називалась Короленківською або Короленка. Німці прийшли, перейменували її знову на Володимирську. А вже коли прийшла радянська влада в 44-му році, в 43-му році, вже соромно було перейменувати назад, а Короленка залишила Володимирську. Так що німці, бачите, постарались, окупанти. Вони нагадали киянам, що у них є вулиця, на якій творилась Київська Русь, на якій творив Володимир, зводив всі свої будівлі і так далі. Що ми тут ще бачимо? Ну, ми бачимо по праву руку будинок, який довгий час слугував і зараз слугує для органів нашої таємної поліції. Сьогодні це СБУ, колись було НКВД, КГБ і так далі. І так далі. Будинок це зводився до революції, він перед революцією був зведений. Архітектором його є знаний петербурзький архітектор-класик. І зводився він, ну, як для місцевих установ, так сказати, господарських, точніше, для київських керівних установ. І стояв пусткою, і з переїздом в Київ в столиці, зразу в 34-му році тут проводиться реконструкція. Це ще ця реконструкція ще не починалася, але будинок уже стояв пусткою, можна сказати. І як тільки приїхала сюди столиця, то зразу вже тут оселився Народний комісарат внутрішніх справ. Попасти на Короленка – це вже люди тремтіли, коли вони про це чули. Попасти на Короленка – це вже було небезпечно. Небезпечно. Тут починались допити. Тут не розстрілювали, розстрілювали в інших місцях, в Биківню вивозили і так далі, і так далі. Ну, уявіть собі, 50 тисяч могил у Биківні, 50 тисяч загиблих людей. І це всього за 10 років радянської влади. Так що конвеєр працював, і тут приймались рішення, тут приймались рішення. Тут ми бачимо, що одна споруда, яку ми бачимо з цієї відстані, це так званий Іринінський стовп. Колись на цьому місці стояла церква Святої Ірини або Інгігерди, це дружина Ярослава Мудрого. От, і він на її честь будував гарний собор, який він був, ми не знаємо, невеликий, фундаменти його зберігались, і зараз вони там є на глибині декількох метрів. Але один стовпів, який тримав дах, якраз залишився. І він такий, знаєте, з плінфи і так далі, такий висотою, бачите, метрів добре, з 3-4. Він просто посеред вулиці стояв на тому місці, де колись була Свята Ірина. І довгий час його обминала лінія трамвая, якби, бачите, і всі з цим мирилися. Ну, з приїздом столиці в Київ, то зразу вже цього терпіти не стали. Було прийнято рішення цей Іринінський стовп знищити. Києвознавці просили його зрізати хоча б акуратно і перенести зрізаний цей стовп на територію Софії Київської. Але в цьому відмовили, його зруйнували. З кінцями на цьому місці сьогодні лише окантовка того місця, де стояв цей Іринінський стовп, і де ми можемо побачити окантовку фундаментів цієї самої Іринінської церкви. Ось будинок, це дуже рідкий кадр, я перший його, між іншим, побачив і зовсім недавно знайшов. Це будинок, який збудований на місці Георгіївської церкви, вже коли в Київ переїхав столиця, це приблизно 38-39 рік. Це будинок командного складу Червоної армії, побудований в стилі поєднання такого сталінського класицизму з елементами конструктивізму, що було характерно для архітектора Каракіса. Оцей будинок стояв на тому місці. Чому це рідкий кадр? Тому що, відступаючи з Києва, фашисти цей будинок спалили, підірвали.
А радянська влада, яка в 44-му році заходилася відбудовувати його, відбудувала його ще в гіршому вигляді. Він взагалі в тому вигляді, в якому ви сьогодні можете побачити. Незграбний абсолютно будинок, який не має яких-небудь стилістичних ознак. І він, на жаль, не прикрашає Київ. Як і той пам'ятник кінний, який там є, хоч він поставлений для хорошої мети, але якість цього, мені здається, недостатньо гарна. Але, бачите, рідкий кадр зберігся оцього будинку командного складу Червоної армії. І йдемо далі. Йдемо далі. Досить хороший кадр, який я якось на Андріївському узвозі придбав у одного фотографа. Бачите, він навіть зроблений на скляній пластині, тому відбиток скляної пластини, навіть тріснула вона, і він видно. Це вулиця Короленка, уже вулиця Володимирська. Бачите, як вона була цікаво забрукована. Між іншим, бруківка на більшості, от чим Київ відрізняється 20-30-х років від Києва сучасного. Насамперед, якщо попробувати визначити, що відрізняє Київ, то це насамперед забруковані вулиці. Всі вулиці центра забруковані. Тепер забрукованих вулиць залишилось небагато. Вони є. На щастя, достатньо хорошої якості бруківка, яку вкладали в Києві прямо перед революцією, буквально десь 1910-х, 5-10-х роках, дуже гарна якісна бруківка, і ця бруківка зберіглась на вулиці, Богдана Хмельницького, вона зберіглась частково на Володимирській, а тут на Володимирській вона йшла аж до самого низу, аж до спуску з вулиці Володимирській. Так що от таким був Київ 1930-го року. Між іншим, університет називали тоді, скорочено, дуже смішно, кіно. Київський інститут народної освіти. Потім назвали віно, але ніяк не хотіли університет. Віно. Там все Український інститут народної освіти. І потім вже перед самою війною вже врешті зрозуміли, що університети треба повернути. Тобто, ото, розумієте, ото неприйняття старого того світу, який зруйнували, воно було достатньо сильно в 10-х, 20-х, на початку 30-х років. Десь в середині 30-х вже заспокоїлись, якби повертаються до здорового глузду. Навіть більшовики, які вже осідлали владу, вони якби стали полюбляти класицизм. Тому і повернулися класичні назви, і традиційні якісь речі. Тому Хрещатик став перед війною Хрещатиком, а не вулицею. Якою вулицею? Нагадайте мені, як називався вулиця Хрещатик? Воровського. А дехто не міг правильно зробити нагрос, весь час казали Воровського. А як на вулицю Воровського пройти? Воровського. А казали, а це де? А це там, де Маркс? І от, розумієте, назвати вулицю вбитого радянського дипломата в 22-му році Хрещатик, це теж треба було вміти, так? Але люди приймали нові умови життя, нові, так сказати, назви. І в більшості своїй ніхто не чинив не те, що спротиву, а люди якби звикли до цього. От ми дивимося буквально на те місце, де ми знаходимося сьогодні. З даху будинка, через арку якого ви проходили, знімається цей кадр на вулицю Короленка. Вулиця Короленка 30-го року так виглядає. От той самий Червоний Київ. З даху якого ми бачили попередні кадри. Ці будинки вже тепер або перебудовані, або знесені, добудовані. Але, в принципі, упізнаване місце. І я думаю, що багато, от будинок, в якому в радянський час був ресторан «Лейпциг», я пам'ятаю, навіть був в цьому ресторанчику. І, на жаль, така печальна доля. 30 років. Не можуть власники розібратися, що робити з цим будинком. 30 років за нього йде тяжба, і він не слугує Києву. І таке у нас, бачите, може бути в сучасному Києві. Те ж саме місце на дореволюційній листівці. Тут змін, як бачите, достатньо небагато.
ще чим відрізнявся Київ. В Києві багато трамваїв було в 20-30-х роках. Дуже цікава тема «Київський трамвай», це тема окремої книжки, окремої статті, це дуже цікава тема. Уявіть собі, що в Києві до революції було приблизно 200 трамваїв. Причому всі в трамваї були або німецькі, або бельгійські, прекрасної якості і так далі. І кияни дуже любили трамвай. У Києві не було автомобільного транспорту, на відміну від крупних європейських столиць. Я не кажу там вже про Париж, а навіть меншого розміру в Києві. Кількість автомобілів на душу населення була порівняно з Парижем, наприклад, 1 до 100, мабуть, 1 до 100. І побачити на вулиці Києва автомобіль, хіба що чиновника якогось, хіба що якогось урядового, так сказати, діяча, і інакше і не можна було. От так само йдемо далі по вулиці Володимирській, забрукованій. Будинок, який ми сьогодні називаємо будинком Центральної Ради. Сьогодні я поздоровляю вас з річницею соборності. Мені щось пригадалось рівно 10 років тому, саме в цей день я вийшов на пішов на Майдан пройтись, подивитись, що там, як там барикади. І змушений був бігати від поліції, щоб не отримати кийком по голові, тому що якраз в той час почались оці гострі протистояння. Це що рівно 10 років пройшло, наче мить до сих пір пам'ятаю цю бігатню, так сказати, з одного місця на інше. То наступаємо, то відступаємо і так далі, і тому подібне. Так що будинок Центральної Ради в радянський час став музеєм революції. Потім став музеєм Леніна, де мене приймали в піонери. Між іншим, мене приймали в піонери. От дуже цікавий ракурс, подивіться, дуже цікавий кадр. Більше ніде ви, крім цього кадру, не знайдете, мені здається, цього кадру. Це от на розі бульвара Шевченка і Володимирської. Подивіться, як забрукована вулиця. Причому бруківка не самої кращої якості, як я дивлюсь на цьому перехресті. Видно, що вона трошки як має провали і так далі. Ще нема приміщення бібліотеки університетської, в якій я багато років провів. От, і вона була збудована в 39-му році, паралельно до будинку Всеукраїнської бібліотеки Всеукраїнської академії наук. І це достатньо рідкий, хороший, цікавий кадр, який показує нам той простий, незаможний радянський Київ, який знімає фотограф 1930 року. 30-й рік. Вроді вже після революції пройшло 10 років. Але уважно подивившись на Київ, ми бачимо, що тут немає лоску того, розумієте, Києва буржуазного, ще навіть дореволюційного. Один інкогніто-мандрівник, може ви чули ім'я таке, як Василій Шульгін, який був депутатом Державної Думи, він приймав у царя Миколи ІІ зречення з престола, він був киянином, такий чорносотенець, націоналіст, автор «Руського міра», так сказати, він українців не дуже полюбляв, тобто любив як молодших братів, але не любив як націю, яка хоче мати якусь державність. Він так дещо зверхньо ставився до киян, от він нелегально приїжджає в Київ у 25-му році, пише про це в своїх мемуарах. І нелегально приїжджає, шукає про Павла Безвісті сина. І він придивляється до Києва 25-го року після революції. І він дуже, дуже цікаво про це пише. Він каже, все як колись. Все як когда-то, тільки хуже. Все як... В магазин зайду, все як когда-то, тільки хуже. На вулиці метуть, да, двірники працюють, міліція стежить за порядком, все. Але немає того лоску Києва, розумієте, буржуазно-капіталістичного, де були прекрасні дами, де можна було побачити гарно одягнених людей, де можна було побачити якісь, так сказати, розумієте, життя, якісь кондитерські, якісь кафе і так далі. Чого нема? Нема кафе, нема ресторанів нормальних. Десь є декілька ресторанів по Києву і так далі. Але це все таке носить, скоріше всього, такого статусний характер такого державного чогось. Так. Ну, може, ви і не погодитесь в чомусь, але принаймні я так це бачу. Далі Володимирська, ну тут все як було, практично цей кадр такий самий, як і був. Всеукраїнська академія наук, будинок, колишній пансіон графіні Левашової, тут нічого не змінилося. Але
Але тут уже дійсно був президіум Всеукраїнської академії наук. З академіками радянська влада теж розібралась, між іншим. Ви розумієте, єдине, що при новому режимі ще трималося на плаву, це була академія, Всеукраїнська академія наук. Ну, розумієте, академіків скинути не так просто. Це вам не поміняти, так сказати, старого лікаря на нового і так далі. Академіків якось треба було поважати. Академію керували кадри, які прийшли, коли академія ця створювалася в 17-18 роках і так далі. Там Гатангел Кримський, Єфремов, там потім приїхав Рушевський в 24-му році. Це була дуже потужна, така сильна наукова спільнота. Наукова... І сквернути її так було непросто. Тому треба було туди підсадити своїх качок, так сказати, підсадити академіків з партійними квитками, підсадити туди яких... людей, які готові були слухати владу, і це тривало достатньо довго. Так що з академією розібрались тільки в 30-му році. Тільки в 30-му році, потихеньку видавлюючи старі кадри і ставлячи перемогу. Ну, розумієте, знаковим був процес 30-го року, процес спілки визволення України. На процесі спілки визволення України, який був хоч і у Харкові, але з Києва тягли туди на судові слідства академіків, і Єфремов був головним звинувачуваним, президент, віце-президент Української академії наук. І вони там після певних тортур, після певних, так сказати, тиску, вони погодились визнати, що вони винні в націоналізмі і так далі, і тому подібне. Оперний театр, ну, тут нічого особливо оригінального. Єдине, що ви можете подивитись на трамвай, подивитись на якісь зразки, значить, радянської реклами там, які були тоді. От вестибюль музею революції, тобто будинку Центральної ради, вестибюль музею революції. Мене інколи, знаєте, що дивувало більше всього, думаю, як цікаво, до 17-го року ніхто не знав. Ні про марксизм, ні про ленінізм, ні про Леніна. І вже в якомусь 22-му році писали дисертації, кандидатські і докторські по марксизму, розумієте? І це десятки людей писали дисертації, друкували твори Маркса, Леніна, так сказати, на їх цитати розбивали, так сказати, всю науку і так далі. Уже і в біології приміняли марксизм і так далі, і тому подібне. Так що як швидко потрібно було буквально декілька років, щоб оце, розумієте, оця соціалізація, яка дрімала тодішньої, щось це мені нагадує ДНР, ЛНР, та, розумієте, ми швидко перебудовувались, на жаль. Ті, хто не хотів перебудовуватись, були або знищені, або емігрували. Ті, хто залишився, мовчали і боялися. Як писав один знаний критик, ми, каже він, як заморожені кролики перед пащею удава, боялись навіть слова сказати. Навіть слово сказати. Ще можна щось було говорити в 27-му, 28-му році, в 29-му, в 30-му, після спілки визволення України, після цього процесу, вже треба було мовчати і чекати репресії. От, бачите, тут дуже цікаво. Це кадр, це рідкісні кадри, між іншим, я хочу прокоментувати. Оці всі кадри, це в Національній бібліотеці Вернадського. Я знайшов альбоми 30-го року, єдиний, хто фотографував Київ, очевидно, з дозволу влади. В 30-му році, до 10-річчя Всеукраїнської академії наук, вирішили випустити, ну, якісь книжки, якісь альбоми і так далі. І тому в 30-му році оцьому фотографу, йому дали дозвіл фотографувати Київ, і він зробив декілька десятків, десь близько 200 кадрів. І тому ви бачите зараз альбоми 30-го року, які ніколи не перевидавалися. І так до сих пір вони знаходяться в фонді нашої Національної академії наук. І досі по ним не виданий навіть альбом. Але ви дивитесь, от ми зайшли з вами в будинок революції. Ну, звісно, крім Леніна, Шевченко, Тарас Григорович обов'язково. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Це дуже подобалось радянській владі. Звісно. Шевченко і Ленін. Дві головні діючі фігури. І подивіться ще. Саша Ульянов, старший брат.
Я був жовтенятком, був піонером, і мені про Сашу Ульянова розказували, звідки він взявся в пантеоні, так сказати, героїв. Уже тоді, бачите, уже в 30-му році це був, звісно, уже пантеон нових героїв, нових імен, нових тем. І отаким був, бачите, невиразним, небагатим, але таким був. Давайте подивимось, тут папка, яку я називаю «Ланцюговий міст і вокзал». Чому це цікаво? Тому що у Києві в 20-х роках, вже до переїзду радянської влади, мало було знакових споруд, поки столиці не було, і мало було будівель, але все ж таки були такі, якими вже тоді щиро могла гордитися радянська влада. В 1925 році на місці зруйнованого, це прекрасна фотографія, ви бачите, в часів німецької окупації, 18-й рік, фотографують ланцюговий міст, збудований всередині 19 століття, прекрасний міст, от, ланцюги, з якого, до якого везли з Бірмінгему, і це була окраса Києва, цей міст простояв до 20-го року. В 20-му році, відступаючи з Києва, поляки, які тоді зайшли в Київ разом з військами Петлюри, вони підірвали цей міст. Підірвали всього-навсього ланцюги, і міст розсипався. Подивіться, яким він виглядав до 25-го року. Тобто з 1920-го по 24-й рік Київ прикрашав отакий от міст, і іншого не було. Моста Патона не було, був залізничний міст, от, можливо, був який-небудь понтонний міст, але цей красень міст, він простояв до 24-го року, і в 24-му році нарешті знайшли кошти, можливість і збудували новий міст. От рідкісний кадр, недавно я його знайшов, досі не бачив, тільки, по-моєму, в цьому році я побачив цю гарну фотографію. Це, бачите, обвалений цей міст дуже цікавого ракурсу. І наступним був ланцюговий міст, який звели по проєкту Патона. Молодого тоді ще відносно ще інженера, який, використовуючи, між іншим, старі конструкції залізні, які були ще до революції, десь там їх знайшли на заводах, і використовуючи ці конструкції, зварили їх і зробили новий ланцюговий міст. Він виглядав, як на мене, не настільки гарно, як міст попередній. Назвали його мостом імені Євгенії Бош, такої собі революціонерки фанатичної, яка застрелилась у 22-му році від тяжкої хвороби, не витримавши, так сказати, страждань. Така революціонерка київська от 18-19 року. І міст імені Євгенії Бош. Він був вужчий за старий міст, але достатньо міцний. І, вочевидь, зводили його, ну, скоріше всього, навіть з воєнних потреб. Тому що всі розуміли, що Київ – велике місто, яке повинно мати якусь дорогу чи для наступу, чи для відступу. Так що, я думаю, заздалегідь думали про це. От стаття Остапа Вишні, який вихваляє цей міст як продукт радянських здобутків, як чудовий приклад, що радянська влада щось таки може. Якщо почитати уважно цю статтю Остапа Вишні, а він ще був самий такий незаангажований у радянській дійсності, самий нефанатичний, достатньо з великим гумором людина, яка ставилася до радянської влади, але він все одно хвалить цей міст як досягнення радянської влади. Нарешті ми без допомоги Заходу, от триклятого, який нас не любить, всіх цих ворогів, які нас оточили, так сказати, ланцюгом, ми побудували свій міст. Є чим гордитися, І цей міст простояв недовго. Якщо врахувати, що в 25-му його побудували, відступаючи з Києва, радянська армія в 41-му році, Червона армія підірвала його. І підірвала так, що відбудувати його вже було неможливо. На цьому місті тільки в 60-му році побудували міст Патона. Так що така, бачите, історія цих київських мостів на місці нинішнього моста. Не Патона, а моста метро. Наступна споруда знакова для Києва, дуже важлива для Києва, якою теж гордилися радянські люди в 20-30-х роках. Це нарешті в Києві в 1932 році з'явився вокзал.
шикарний, гарний, столичний вокзал, хоча столиці ще не було, але вже якби готувались, можливо, я не знаю, думали. Взагалі, ну, що таке Київський вокзал, ви знаєте, і там були, і нічого практично не змінилось. Інтер'єри майже такі самі залишились. Проєкт українського архітектора Дяченка. Ну, дехто каже, що це щось таке, якщо нагадує українське бароко. Я не вірю в це. Я думаю, що це такий класицизм з елементами хіба що бароко. Дяченко звів сільськогосподарську академію саме в цей час, в 27-му році, ви знаєте. Вона більше нагадує якесь козацьке бароко. Але його вже почали його звинувачувати в націоналізмі архітектурному, тому він замовчав і затих, і відхрестився від всякого націоналізму в архітектурі. Так що оце його справжній дарунок того часу. 34-й рік, бачите, невдовзі відкрили вокзал і портрет Йосифа Віссаріоновича, молодого, енергійного керівника, якого обожнюють всі радянські люди. Обожнюють всі радянські люди. Це незважаючи на Голодомор, який вже пройшов, на мільйони людей, все одно фанатично обожнюють. Це не Сталін винуватий, це винуваті виконавці, хто завгодно. Та і реальних жертв Голодомору ніхто не знав. Ніхто не знав. Якщо я цього не знав в 1975 році, то що могла людина знати в 35-му році про те, що загинуло щонайменше 4 мільйони людей? Відкриття вокзалу. 1 травня, ілюмінація, Сталін, Ленін, комунізм. Треба розуміти, що побудова в Києві такого шикарного, великого, столичного, можна сказати, вокзалу, після того вокзалу, який до цього був в Києві, подивіться, це парадокс. Парадокс. До революції в Києві був непоганий готичний вокзал, непоганий. Але він здавався тісним. Його десь, по-моєму, в 1916 чи 15-му році його зруйнували. Вирішили побудувати нормальний столичний, ну не столичний, а тодішній імперський вокзал. Старий зруйнували, почала світова війна. Уже не до вокзалу. І отак до 30-го року простояв в Києві такий вокзал. Розумієте? Вокзал, який більше нагадував якийсь барак. Барак. І всі, хто не приїжджав в Київ, я вже не кажу про іноземців, вони сміялись просто цього вокзалу. От багато років в Київ, обличчям Києва був оцей нещасний вокзал. І дійсно побудова шикарного вокзалу в 34-му році, в 33-му році, це була знакова подія в житті Києва. От такі були перони на старому вокзалі. А от будівництво вокзалу, це достатньо це рідкісні кадри, 1930-го року з того самого альбому, який робився до 10-річчя Всеукраїнської академії наук. Це 30-й рік, а відкрили його лише через 2 чи 3 роки. Так що достатньо довго тривала ця історія з будівництвом вокзалу. Це макет, так само знайдений в цьому альбомі 30-го року, макет архітектора Вербицького. Внутрішнє простору. Ну і якщо казати про якісь знакові символи до столичного Києва, то можна назвати іще Київську кінофабрику. Як тоді її навіть не жартома називали український Голлівуд. Ну, будь-яка тоталітарна система, мені здається, вона дбає насамперед про свою ідеологію. І це був дуже сильний засіб виховання людей. Кінематограф. Більшовики це прекрасно розуміли, вони вчились у американців, вони знали, що таке Голлівуд. І тому будувався Голлівуд. В 28-му році він був побудований. Ну і талантливим творцем міфів, в тому числі, був і наш знаменитий Олександр Петрович Довженко. Практично всі його фільми носили пропагандистський характер. Я вам хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка, але Довженко був ще той пропагандист. Будь-який його фільм, оце вся наша класика, «Земля», «Арсенал», там «Щорс», я вже не кажу про «Щорс», це все пропагандистські фільми сильного штибу. Навіть ота класична «Земля». Давайте подумаємо, про що це? Це про колективізацію. Напередодні Голодомору. І Довженко, між іншим, не розкаювався ніколи в цьому. Ніколи в цьому не розкаювався. Посадив він тут сад гарний, яблуневий. Давайте пройдемо по вулиці Воровського. По вулиці Воровського, по
Хрещатику, який він був до в столичному Києві, тобто Хрещатик 20-х років. Достатньо гарні кадри. Давайте просто подивимось на нього. Це в районі, ви самі бачите, в районі Майдана Незалежності. От тут Майдан Незалежності. О, Хрещатик, вулиця Воровського. Майдан Революції. От, всі назви центра міста змінилися, всі вулиці змінилися. Дуже мало залишилось вулиць, які зберігли старі назви. От такий Хрещатик, по якому ходить трамвай. Коли столиця приїхала в Київ, трамвай зразу зняли. Хрещатик заасфальтували. Заасфальтували, трамвай зняли. А бруківка на Хрещатику була дуже гарна. Мені жалко її особисто. От так само ми бачимо ще достоличний Хрещатик. От тут чомусь немає пам'ятника Карлу Марксу. Він тут стояв між цими двома клумбами, він стояв тут. Напевне, це вже його зняли в 36-му році, пам'ятник Марксу. Він побудований був, по-моєму, на початку 20-х років. І раптом він зник в 36-му. І зник тихо, без сліда, і ніхто нічого не згадував. Ну, художня якість цього пам'ятника була поганенька, тому ми ще на нього подивимось. Таким був Майдан. Ну, будинок Думи колишньої. В радянський час займали різні, так сказати, владні установи міські. Ну, дуже легко упізнати це місце, так? Бесарабський Майдан. Ну, виглядає не сильно виразно. Ви бачите хоч один автомобіль, ви бачите підводи, 30-й рік, по Києву рідко приїжджає автомобіль. Якщо уявити собі в цей час вулиці Парижа, Лондона, Мадрида, там сотні цих машин, сотні приватних власників, сотні цих всіх ресторанів, кафе, розумієте? Тобто місто виглядало для іноземця моторошно, моторошно просто. Той, хто пам'ятав навіть дореволюційний Київ, вони лякались спочатку, вони лякалися. Те місце на Хрещатику, яке теж дуже гарно, виразно, в альбомі 30-го року ми бачимо. Бачите, ось вулиця Прорізна пішла вгору, Прорізна. Будинок страхового товариства, збудований до революції, перебудований Городецьким, який називали замком. Він дуже мав гарний вигляд, кияни його любили, там були гарні магазини, навіть для радянського часу гарні магазини. Дитячий світ там був. Дітські ігрушки, моя теща згадувала, як вона ходила туди з мамою за іграшками. Так що в радянський час, відступаючи з Києва, ви знаєте цю історію, Хрещатик був замінований і найбільші міни заклали сюди. Розраховували, що окупанти тут розмістяться, що вони якісь свої установи розташують. Вони так і зробили, вони заселили сюди там пару десятків німців, стали збирати радіоприймачі там і так далі. Наївні німці не знали, що Київ замінований, розумієте? До них приходили, казали, мешканці багатьох будинків казали, що до нас в підвал заносили якісь щось незрозуміле. І німці розмінували декілька будинків. Але те, що буде замінований весь Київ, весь центр Києва, ніхто цього не чекав. І коли все стало рватися, коли все стало підриватися, цей будинок злетів першим. Він практично впав. Там загинуло 1.5-2 десятки німців. Але там загинуло і 1.5-2 десятки перехожих випадкових і були. А потім пожежа з нього перекинулась на весь Хрещатик. Хрещатик згорів. Десятки, сотні, тисячі людей залишились без помешкань. Дехто встигав викинути на вулицю стільця чи подушку. Але напередодні зими люди опинились без помешкань. І німці, між іншим, дозволили селитись в порожніх будинках. Вони це дозволили. І це на певний час врятувало деяких людей. Давайте повернемось назад. Давайте, я тут не доказав. Ну, дивіться, єдиний будинок, який зберігся тут, це будинок, який належав банку. Це банківська споруда, зведена, я зараз не пам'ятаю ім'я архітектора, але хорошим петербурзьким архітектором в стилі північного модерну. Капітальна будівля. Мабуть, вона єдина, яка не була замінована, тому вона залишилась на Хрещатику. Все інше впало. Був знаменитий київський пасаж у цьому місці. Малий пасаж. Ви знаєте, великий пасаж. Так, сьогодні він перестав виконувати свою функцію, ту, яку недавно ще виконував магазинів, там, які можуть ходити туди, більшість киян там вже нема. Але оцей пасаж, малий пасаж, ну, кияни знали про нього. Щоправда,
купити що-небудь там в радянський час, ну, я думаю, що було важко щось таке, щоб представляло інтерес для людини. От дуже цікаво, на розі вулиці Леніна, на розі вулиці, нинішньої вулиці Богдана Хмельницького, Хрещатик вулиця, зараз на цьому місці стоїть центральний універмаг. Так само гламурний, збудований недавно, перебудований і чужий киянам універмаг, але який зберіг свої форми 20-30-х років. Така, знаєте, суміш радянського конструктивізму з ар-деко. Але оце, бачите, місце 30-й рік. Десь через декілька буквально місяців, чи може через рік, на цьому місці почали зводити універмаг. І потім він постав. От таким є Хрещатик від Бесарабки 30-го року. От на розі, де ми тільки що були, їздять трамваї, достатньо неприваблива картинка, правда? Так от подивитися, не скажу, що це столичне місто. Колись знаменитий Київ, де Хрещатик був вітриною магазинів, кафе, публіки, яка прогулювалась тут. Достатньо сіра така, знаєте, обстановка. Погано одягнені люди, відсутність автомобілів. Це все ознаки того, що економіка для людей не працювала. Вона працювала на випуск зброї, танків, заліза, сталі. Навіть я пам'ятаю свої студентські роки, коли нам весь час казали, що ми займаємо перші місця в світі по видобутку там нафти, вугілля, заліза, кількості цементу на душу населення. Ми перші в світі. Скільки у нас колготок на душу населення, скільки у нас шкарпеток, про це ніхто не згадував. От дуже цікава фотографія, це, мабуть, я більше її ніде не зустрічав. Це я так само знайшов в цьому альбомі 30-го року. Це такий фанерний червоноармієць 10-метрової висоти, який стояв на Європейському Майдані. Там, де біля філармонії. До революції тут стояв знаменитий пам'ятник царю Олександру ІІ, Олександру Освободителю. Коли його знесли після революції, то на цьому місці, щоб закрити постамент, побудували такого 10-метрового фанерного червоноармійця. І він стояв добрячих, мабуть, до року 25-го, мабуть, стояв, декілька років. Потім, звісно, ця фанера зіпсувалася і його розсипали. Але такий дуже гарний, кубістично-конструктивістський якийсь монумент київський, достатньо з рідкого ракурсу, більше я ніде не бачив цієї фотографії. Саме з цього ракурсу. От як він виглядає на старовинній листівці. Це вхід в пролетарський сад. Вхід в пролетарський сад, який до революції називався купецьким садом, потім став пролетарським. Така історія. Як це місце виглядало так само в період НЕПу. Це колоризований кадр. Бачите, тут ще ми можемо побачити залишки цього червоноармійця. От тут колись стояв посередині Майдану ще до революції побудований павільйон для очікування трамваїв. Тут була головна транспортна розв'язка. Саме в цьому місці Європейський Майдан, який в радянський час називався Майданом Третього інтернаціоналу, він був дуже сильною розв'язкою всіх київських доріг. Тут починались маршрути транспорту, і тому цей павільйон довгий час зберігався. Що? Ну, дивіться, вона не була штукатурена, да. Філармонія, вона з цегли жовтої побудована. І, можливо, її фарбували в один колір, але вона виглядала не так, як сьогодні, дещо. А трамваї туди на Поділ йшли, так? Трамваї обов'язково на Поділ вони йшли, тому що взагалі перший в Російській імперії трамвай пішов звідси. От звідси пішов на Поділ перший трамвай. І кияни довгий час гордились тим, що в 1872 році взагалі перший в Російській імперії, другий там чи третій в Європі трамвай пішов. І традиційно трамвайні лінії тут перетинались. Трамвай ходив, звісно, в усіх напрямках. Між іншим, я недавно прочитав цікаву історію, що, ви знаєте, який відсоток киян в 20-30-х роках їздив на трамваї, який на автобусі, який на тролейбусі. Так от, співвідношення трамвайного транспорту по відношенню до автобуса, це було приблизно 80% киян їздили на трамваї. Процентів
15 на тролейбусі, інші на автобусі. А може й 90 навіть. Тому трамвай залишався головним видом транспорту. Ну, успадкований від дореволюційного часу. В радянський час були збудовані такі вагоноремонтні заводи. І достатньо непогані трамваї випускали. І трамвай був головним засобом пересування. Ну, це вже в такі подробиці, це вже за чашкою кави треба обговорювати. Бачите, непривабливо виглядає Київ, на жаль, так? На чорно-білих фотографіях, можливо, на кольорових це було б веселіше трохи, але так чи інакше достатньо бідненько, як бачите. Але оця колишня Царська, а потім площа Третього Інтернаціоналу. Ну, і я думаю, що всі кияни так чи інакше чули про ту будівлю, яка колись височила над площею Європейською. Це в тому місці напроти Олександрівського костела була колись до революції шикарна панорама Голгофа. Голгофа. Панорама, де полотно, по-моєму, висотою 15 метрів і довжиною 200 метрів розповідало про розп'яття Ісуса Христа на Голгофі, і сотні тисяч людей її відвідували, навіть збереглись документи про те, що власник цієї панорами після революції ще з радянською системою судився років 10, щоб йому повернули його власність. Він казав, тут ніякої політики, тут тільки моя власність. І ця панорама була знята, звісно, бо це була пропаганда релігії, проти якого радянська влада боролась. Вона була знята, захована в підвали Печерського заповідника. І там і згоріла вона під час війни. І, можливо, якісь шматки її залишились, але ця величезна панорама, от вона пропала, пропала. Навряд чи хтось її буде відбувати. Хоча я знаю, що десь, по-моєму, в якійсь країні Західної Європи подібна панорама, навіть на цю ж саму тему, зроблена і продовжує, так сказати, приймати відвідувачів. Так що отака площа Третього Інтернаціоналу. І от останні кадри панорами Голгофа, будинку в модерновому стилі, в стилі сецесії. Фотограф уже знімає панораму, яку давно ніхто не ходить, яку ніхто не відвідує. Я думаю, що її закрили, як тільки перемогла революція в 21-му році. І з тих пір вона стояла пусткою. І, звісно, вона була приречена на загибель. Сама Київська вулиця, як я її називаю, вулиця Прорізна. Вулиця Прорізна. От подивіться на цей гарний кадр, який показує нам вулицю. Мало в Європі є міст, в яких так стрімко вгору піднімається вулиця, в яких стільки багато, як так багато романтичних будинків. І ви знаєте, я знаючи, що ця вулиця, вона дуже київська і мені дуже подобається. Дуже подобається, тому що вона залишилась лише на фотографіях. Її нема. Сьогодні є інша вулиця Прорізна. Але недавно в інтернеті знайшов свого однодумця, який так само, як я, любить цю вулицю, який описав її дуже романтично. Це Валеріан Підмогильний. Роман «Місто», 28-й рік. Давайте послухаємо, що він написав про цю вулицю і подумаємо, і подивимось на неї разом з письменником. На розі вулиці Свердлова, в радянський час вулиця Свердлова, потрапивши знову в тиск, він, тобто герой, на мить затримався і глянув уздовж рівного схилу, яким підіймався трамвай. Там був несподіваний затишок поруч бурі, раптова заводь, де юрба, звернувши, розпадалась на окремі постаті, завмираючи і вщухаючи геть. Він провів очима трамвай, що зник на верховині, розчинившись у далекому мороці, і в цій синястій від ліхтарів смузі серед нерухомих потуплених будівель відчув дивну красу міста. Сміливі лінії вулиці, досконала різнобіжність їх, тяжкі перпендикуляри обабіч, велика похилість бруку, що спалахував іскрами під ударами копит, війнули на нього суворою, йому ще незнаною, гармонію. Так пише про знайомство з своєю вулицею чудовий письменник, поет Валеріан Підмогильний,
Целюк, який появився в Києві і був зачарований красою міста і красою цієї вулиці. І пройде декілька років, буде розстріляний як ворог народу. Така, бачите, історія цієї вулиці, вулиці Прорізної. В радянський час вона називалася, доки радянська влада існувала, вона називалася Свердлова. Я ніколи її не називав, будучи навіть студентом Свердлова. Мені не зрозуміло було, чому цей соратник Леніна заслужив право навіть ту радянську вулицю називати його іменем. І кияни завжди називали її Прорізною. Не було киян, які любили своє місто, які б не знали, що це Прорізна. Розумієте? Тому, коли її повернули вже в роки незалежності, ім'я її старовинне, ім'я Прорізна, вона так гарно своєю назвою вписалась. Радянська вулиця з цією сталінською архітектурою, вона непогана. Там є парки, там є будинки непогані, але вона все ж таки не та, якою була ця вулиця колись. І тому от після підриву того будинку на розі, будинка, який злетів у повітря, і потім німці його допідірвали, щоб він не розпалював далі, значить, вогнище, то отакою була ця анфілада будинків, про яку писав Підмогильний. От як вона виглядає зверху, ця вулиця. Рідкий кадр, який я знайшов недавно, і де ми можемо уявити собі всю цю катастрофу одного з кращих осередків київського оцього пейзажу архітектурного. От дуже цікавий рідкісний кадр. Мені цей кадр дуже подобається. Я його коли-небудь роздрукую і в великому форматі і в рамку собі поставлю. Це 1920 рік. Поляки зайшли в Київ, більшовики відступили, і поляки проводять на Хрещатику парад разом з петлюрівцями. Їх уже у вишиванках зустрічає українська громада, яка ще надіється, що ці поляки разом з українцями щось повернуть. Ну, це марно. Польська влада, як і влада українська, протрималась в Києві рівно півтора місяця. І потім стали відступати і так далі. Більшовики вже набирали тоді силу. І оце поляки готуються до параду на Червоній, на Хрещатику, і вони збирають свої загони, бачите, в парадній формі. Вони будуть повертати на Хрещатик для дефіляди. І от яким чином зняв фотограф, якою оптикою, як він наблизив цей кадр? Адже він знімав з протилежного боку вулиці, напевне, з даху. Яка у нього оптика, я не знаю. Але це краща фотографія Києва, яка є. Краща фотографія цієї вулиці. Вона заслуговує, щоб бути в аналах нашого міста. Що? Може, збільшив, коли друкував. Ну, він, напевне, збільшив, але якість, ви розумієте, коли ти дивишся на цю фотографію, ти бачиш, як одягнені люди. Ти бачиш, який навіть вираз обличчя у деяких людей. І тут дуже цікаво спостерігати цю фотографію, можна коментувати. Який настрій у людей, як вони сприймають так званих окупантів, поляки, які прийшли. Напевне, не всі радіють приходу поляків, напевне, не всі радіють тим, що вони прийшли з Петлюрою. Але так чи інакше люди в розгубленості, бо в Києві до цього 18 разів помінялась влада. І, можливо, вони чекають, коли нарешті це закінчиться. І закінчилось це перемогою більшовиків. Закінчилося таки перемогою більшовиків. Так що, бачите, отака вулиця, що ми далі йдемо. От ця сама вулиця в роки НЕПу. Бачите, ще один кадр. Ну, нічого якби не додає нам. Прекрасна фотографія, яка недавно з'явилась на просторах Фейсбука. Гарної якості фотографії цього будинку, де можна дійсно побачити, як одягнені люди. І настрій певною мірою передається от цієї доби 30-х років. Це, повторюю, якщо вам захочеться це побачити, це не складно зараз, включивши Facebook, включивши інтернет, я вам можу дати посилання, і ви можете шляхом нескладних пошуків скачати собі кращі з цих кадрів. Це не є тепер рідкістю. Ще років там 7-8 назад, це, дивіться, теж дуже цікава фотографія, напевне, тієї ж самої вулиці, дуже з цікавого ракурсу, знято професійним фотографом.
От, і так само це, скоріше всього, я так здогадую, що це все-таки вулиця Прорізна. Це теж десь 20 років. Це 20-ті. Ну, тут по духу видно, що це 20-ті. Тут навіть ракурс обраний такий, конструктивістський. Ну, такий був цей будинок колишньої думи. Ну, тут вже нічого нового. Колишня Київська біржа. Біржа до революції. Прекрасна будівля в класичному стилі. Ну, біржа є біржа. В радянський час біржі було робити, нема чого було робити. Ні біржовикам, ні біржі і так далі. Тому вона там була пристосована під якийсь зал там для читання лекції, а потім вона згоріла разом у пожежі 41-го року з іншими будинками. От цей знаменитий пам'ятник Карлу Марксу, над яким сміялися. І дуже цікаво, я не пам'ятаю, кому належать ці слова, а казали так. На вулиці Воровського Карл Маркс прячет свій кошелек в кармані свого піджака. А Мандельштам писав, разві це Карл Маркс, разві це революціонер? Це якийсь бухгалтер, скоріше всього. І так далі. Так, я без кінця глузували над цим пам'ятником. І врешті влада, мабуть, це зрозуміла. І в 36-му році в одну ніч він зник. І крім пам'ятника Карлу Марксу на фабриці Карла Маркса Порошенка, більше в Києві Карла Маркса нема. Може, і зараз вже з Карла Маркса забрали. Але після цього Карла Маркса залишався лише один Карл Маркс. Це на кондитерській фабриці. Маленький такий самий приблизно, але тільки голова. Ну, так виглядає панорама Голгофа у вулиці, яка в радянський час називалась вулицею Челюскінців. От. Тепер Костьольна від Майдану Незалежності. От таке. Ми переходимо далі. Хмарочос Гінзбурга – це самий висотний, як ви знаєте, напевне, будинок Києва, який зник, був підірваний в 41-му році, потім його доруйнували. І на цьому місці практично сьогодні стоїть готель «Україна» над Майданом. Так виглядав Хмарочос Гінзбурга. Як не дивно, його чомусь не фотографували. Скільки я не шукав, скільки я не давав запитів Хмарочос Гінзбурга, крім 10 поганеньких фотографій, я нічого не знайшов. От краще, що я знайшов, я показую вам. Хмарочос Гінзбурга, як він виглядав з Хрещатика. Ну, дійсно, монументальний будинок, десь там 9, 10 до 12 поверхів. Це дійсно шедевр архітектури передвоєнної. Десь в 1910-х роках він був зведений. І єдине ж, де ви можете подивитись на цей будинок, і дуже цікавій якості, я недавно подивився, точніше передивився в інтернеті, можете записати, якщо хочете, фільм Дзигі Вертова. Дзига Вертов, відомий режисер, Дзига Вертов, зняв чудовий документальний фільм, якби «Один день радянського міста». І він знімав в Харкові, в Одесі, в Києві, в Москві і в Ленінграді. 5 міст, і в кожному місті якби їде автомобіль і знімає в ракурсах оригінальних конструктивістських оці будівлі. І він починає з Києва. Він якби з під'їзда цього будинку виносить камеру, сідають на автомобіль і фотографує Київ, він їде. І це дивовижний фільм, який триває 40 хвилин, Дзиги Вертова, вважається класикою світового авангардного кіно. І от, якщо ви хочете подивитись кінокадри в хорошій якості Києва, сьогодні можна подивитись цей фільм в інтернеті, просто от, одним кліком подивитись цей гарний фільм Дзиги Вертова «Один день міста». Так що оце кадри цього фільму, це стоп-кадри. А от як виглядав Київ з даху Хмарочоса Гінзбурга. Теж дуже хороший кадр, я дуже люблю цю фотографію. Це така знакова київська. Це сама вища точка, яка дає нам можливість подивитись на Хрещатик з даху будинка Гінзбурга. Оскільки більшість цих будинків зруйнована, то це дійсно ти якби дивишся на Атлантиду, яка зникла. Ну, і одна з самих шикарних вулиць, крім, звісно, крім Прорізної, це була колишня Миколаївська, а в радянський час вулиця Карла Маркса. Так вона виглядала в 20-30-х роках. Так само
вона в значній мірі залишила свої принади, але оці вуглові будинки, вони були знищені пожежею, заміновані, згоріли. І на цьому місці стоїть наша консерваторія, будинок консерваторії, цирк, колишній величезний будинок, повністю згорів, на його місці збудували кінотеатр «Україна», який ви, мабуть, всі коли-небудь відвідували в юності своїй. От. Ну, а деякі будинки, особливо які йдуть далі по цій вулиці, аж до театру української драми, то там ця вулиця прекрасно збереглась. Так що ця вулиця зберегла шарм отого столичного дореволюційного Києва. Ну, це так, якщо дивитись на план, де стояв будинок Гінзбурга, от ви бачите, вулиця Інститутська Небесної Сотні, так? І от цей будинок, двір його, і дві секції цього будинку. Тобто трохи нижче він був, ніж готель «Україна». Він був, він, я вам скажу, от ви подивіться, це фотографія цього будинку, будинку в 20-х роках, коли він ще не був зруйнований. Подивіться, як він невдало був побудований з точки зору містобудівної логіки. Він стояв якби сам по собі окремо і ніби своїм не фасадом, а задником виходив на Хрещатик. Тобто він ніяк не виглядав. І я розумію, що коли його ще й підірвали, то плануючи тут, на цьому місці, вже планувати нову площу і так далі, цей будинок просто заважав. Його знесли і на деякій відстані від нього, можливо, використовуючи частину фундаменту, фундаментів цього будинку, побудували оцей не дуже виразний готель «Україна». От ракурси фільма Дзигівертова. І ми тільки в цих ракурсах і можемо побачити, які були балкони, які були під'їзди, які були вікна в цьому унікальному київському хмарочосі, єдиному великому дійсно хмарочосі Києва. Кадри, стоп-кадри фільма Дзигівертова. Стилістично це модерн. Модерн такий достатньо суворий, без флореальних, як кажуть, мотивів, але і от він вже фотографія 42-го року часів окупації. Дуже хороша, між іншим, фотографія з угорського сайта. Угорські солдати були офіцери в Києві, і дуже хороший можна знайти сайт, де «Фортепан» називається, де десь 1,5-2 сотні дуже гарних фотографій Києва, знятих професійними фотографами. Ви можете насолоджуватись. «Фортепан» називається угорський сайт. Там величезна кількість фотографій в дуже хорошій якості. Дивіться, знаходьте. От кадр, стоп-кадр Дзигівертова. Подивіться, який Хрещатик, напевне, на свята. Саме в тому місці, де Майдан Незалежності. Бачите, достатньо велелюдне місто. Достатньо велелюдне місто. Воно було значно менше нинішнього, але 500 тисяч в Києві до революції, до війни було мешканців. І, звісно, на всі свята ці люди приходили в Київ. Так що такий велелюдний майдан в кадрі Дзигівертова. Фільм дуже динамічний. Його дивитись просто велике задоволення. Він от дає таких дуже стрімких кадрах, дуже гарних в ракурсах. От дає нам можливість подивитись на Київ. Я вичерпав той час, який ви мені дали, тому відповім на ваші питання, якщо вони будуть. В приватному плані можу відповісти. Але я змушений констатувати, що плани показати вам Київ 20-30-х років за одну годину – це, звісно, історія наївна. Треба було принаймні ще годину говорити, щоб хоча б пролистати всі ті кадри, найкращі, повторю, які є. Я хотів вам показати 300 кадрів, думаю, що 120 показав. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, підходьте, будь ласка, я відповім на ваші питання.